для мене особисто ця акція є дуже важлива, тому що моя дружина одна з перших, якщо не співорганізатор, та, хто почав ходити на ці акції, хто почав організовувати, збирати людей, в кого, так би мовити, спільна біда, яка об'єднала, то є наші хлопці, дівчата, які до сих пір перебувають в полоні. І я, будучи звільненим, мені так само болить за них, і я не міг не прийти на цю акцію. Поряд зі звільненими з полону 21 вересня азовцем Богданом Годованюком – донька і дружина. Вони постійні учасниці безстрокової акції «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Дружина воїна Надія каже, приходить сюди, аби підтримати тих, хто чекає на повернення рідних. Ми починали разом, і ми обіцяли один одному, що якщо когось будуть обмінювати, ми все рівно будемо разом, тому що наша сила в єдності. Серед учасників акції – волонтер із Великої Британії Пітер Квін. Приїхав, аби привезти благодійну допомогу, а також побачити ситуацію в Україні і налагодити співпрацю, розповіла координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Ми не могли його не запросити на нашу щотижневу п'ятничну акцію, для того, щоб він побачив ще одну сторону тої проблематики, з якою ми зараз зустрічаємося – це звільнення військовополонених. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Слава Україні! Героям! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Чекає сина азовця з полону хмельничанка Світлана, пригадує його дитячі роки. Коли наш син був маленький, по фотографіях можна побачити його характер. Він така зажигалочка. Всіх смішив, кругом його вистачало. Змалечку він завжди любив когось захищати, маленького братика захищав завжди, старших сестричок своїх завжди захищав, в школі захищав. Світлана каже, продовжить приходити на акції. Сьогодні, виходячи на ці акції, ми не даємо забути нашому суспільству про те, що йде війна, про те, що воїни досі в полоні, про те, що воїни ще не вдома. Ми боротимемося за них так, як вони боролися за нас. Сміливість і завзятість українців переможе. We'll win. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована в Хмельницькому 9 грудня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.